Приснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царів і не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки та суючі дні до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», – сказала вона неохоче. «А може візьму, ти собі затям», – сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе». «То хто ж ти така? Як то ім'я? Чи варто ти такої плати?» «Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати». Закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.